Чемпіонат «Прилук шахів» серед наймолодших спортсменів та юніорів об'єднав розрядників та тих, хто тільки опановує непросту шахову науку. Мене навчив грати мій дід. І в мене потім появилося бажання грати і займатися цим прекрасним спортом. Максим Волошин також не новачок. Шахами займається з дитинства. Коли я був ще маленьким, я грав зі своїм татом. Він мене постійно виграв. Мені це набридло, тому я пішов займатися шахами. Перемоги в турнірах, рівно як і поразки, додавали снаги вихованці шахової федерації «Прилуцька фортеця». Не звикли зупинятися на досягнутому. Міський турнір шахів – підтвердження цьому. Жага до чемпіонства окриляла. Цей турнір був запланований згідно календарного плану, поданому у відділ сім'ї, молоді та спорту. Ми щорічно плануємо календарний план згідно календарного плану області. І вже ми знаючи, що буквально на наступні вихідні буде чемпіонат області до 12 до 16 років, ми проводимо чемпіонати міста для того, щоб визначити найсильніших учасників, які згодом їдуть на чемпіонат області, ну і далі боремося за призові місця в області. До змагань готувалися наполегливо. До кожного вихованця індивідуальний підхід. Бачу, що інші шахісти підросли. Раніше було цим шахістам важко виграти мого сина, а тепер я бачу, що вони вже доганяють, тобто росте конкуренція. Коли є конкуренція, це навіть цікавіше грати, ніж раніше. Я готувалася до турніру, я деякі дивилася партії та за спеціальною книгою я ще навчалася. На майбутнє у мене ще є бажання вищі здобутки здобувати. Учасники турніру підтримували одне одного, вболівали, втілювали у життя спортивні, переможні задуми. Я планую ходити на турніри та грати. В мене перший юнацький розряд, щоб навчити третій дорослий розряд. Результати гри мене дуже вразили. Я не очікувала, що будуть такі запеклі запекла боротьба в партіях. На жаль, ми зайняли непризові місця, але це були наші перші змагання. Тому дітки, як на перший раз, зіграли дуже гарно. На майбутнє будемо приймати участь. Я побачила помилки діток, в чому вони помилялися. І ці помилки ми будемо виправляти на наших заняттях. І я думаю, на наступних змаганнях ми вже потрапимо в призові місця. Переможці змагань отримали грамоти, нагороди та подарунки. Часу на відпочинок у вихованців шахової федерації «Прилуцька фортецю» обмаль. Незабаром стартують обласні змагання швидких шахів серед юніорів. Наші спортсмени націлені тільки на перемогу.